Вітаю вас, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І як завжди, можу сказати, що сьогодні буде точно така, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість, людина, яку завжди дуже важливо послухати, тому що, повторюсь, достатньо мало людей, які настільки добре поінформовані про для інших дуже часто приховані сторони і політики, і громадсько-політичної ситуації. Для нього вони точно таким не є. І тому дуже цікаво завжди в динаміці дивитися, скажімо, як розвивається ситуація і це все, так би мовити, оцінювати через призму його поглядів, розумінь і знання. Це все про пана Віктора Шклінчака. Боже, ну як же ж у вас називається? Інститут вивчення? Інститут світової політики. Боже, пробачте мене, будь ласка. Директор Інститут світової політики, пробачте. Опять хотів сказати, шеф-редактор главком, вибачте, все одно в голові проїло плєш. Сорі. Іншої теми, окрім як Залужний, мені здається, у нас нема, з якої варто. Це дуже іронічно, що ми з вами, Богдане, зустрічалися останнього разу, якраз той понеділок, да. Коли, власне, пішла перша хвиля про те, що Залужного так. Збираються звільнити. Так. І ми тоді в програмі якраз прогнозували, що це станеться, не знаючи, що якраз під час запису програми, приймається рішення. Угу. І з того часу пройшло вже більше місяця. Півтора майже. Да. І тут ситуація набуває такого більшої динаміки. І я думаю, що щодо Залужного, це те, що відбулося вчора буквально із його таким публічним оголошенням як номінанта на посла, для багатьох було таким великим шоком. Да. Було великим шоком, я думаю, що виключно з тієї позиції, що дійсно Залужний є носієм на даний момент найбільшого рейтингу в державі, попри те, що я кажу, що всі рейтинги, які зараз є, які міряються, вони не мають жодного стосунку до того, що можливо буде під час виборчих перегонів, тому що невідомо, коли ті виборчі перегони будуть. І, власне, вчора я читав оці зойки в Фейсбуці і прокляття і в сторону там президентської адміністрації, і навпаки, якась надія, що це може такий хитрий хід. Ну, давайте з вами поговоримо про це. Можна вас спитати, пане Вікторе, ви просто людина, яка дуже добре розуміється в дипломатичному етикеті, здається, ви про це перші написали. Я абсолютно з вами погоджуюсь, я вперше таке бачу, що про те, що людину відправляють кудись послом, повідомляють не тоді, коли вже отриманий, власне, агріман від тієї країни, куди він має поїхати, а в той момент, коли ти тільки номінуєш його туди. Ви таке пам'ятаєте за 30 там з гаком років незалежності нашої? Ну, треба спочатку сказати для глядачів, для слухачів, що агреман – це документ країни, яка підтверджує, що вона приймає ту чи іншу людину як посла. Тобто це людина бажана в цій країні, вона, ця країна визнає її досягнення і, власне, буде працювати з нею як з представницею держави, яка її туди відправляє. Ця процедура по всіх абсолютно книжках, по всіх підручниках дипломатії відбувається не публічно. Тобто це річ, яка завжди прописується досить таки, ну це не гриф цілком таємно, скажімо так, але цей процес відбувається в напівтаємному такому форматі. Тобто країна відправляє листа, або навіть можуть бути попередні якісь усні перемовини. Після цього відправляється, все одно відправляється оцей агреман. І коли там будь-яка країна дає зворотній документ про те, що вони готові прийняти там цього посла, цей посол тоді проходить процедуру спочатку спецперевірки і, власне, підписується документ уже, тобто указ президента про відправлення цього посла в ту чи іншу країну. Я вже не кажу про те, що кандидат на посла мав би ще скласти ряд іспитів.
на знання мови, там, на знання дипломатичного етикету. І там є дуже багато речей, які мав би цей кандидат пройти. Однак у нас останнім часом, мені здається, що ці всі формальності вже не мають ніякого значення. І в даному випадку, дійсно, це перший раз, коли анонс про агреман був повідомлений публічно. На що? Публічно Міністерством закордонних справ. От, якщо можна. От у мене відчуття, що це було для того, щоб не зіскочили дві сторони. Не зіскочив, відповідно, Валерій Залужний як кандидат в посли, і не зіскочила країна, яка має прийняти такого посла, Великобританія. Інших пояснень я не знаю. Можливо, вони є якісь, але поки що я не маю жодного підтвердження про те, що всі три сторони, я маю на увазі Офіс Президента і МЗС Залужний і приймаюча сторона, погодили таку публічний прояв цього агремана. Повторюсь, питання не в тому, що там Залужного зараз відправили. Питання в тому, що сама процедура вийшла із якихось берегів. І мені вчора там десятки дипломатів писали в особисті і питали: ти ж бачиш те, що і ми? Тобто ти розумієш, що такого в принципі ніколи не було. А з британського посольства не прийшла смс-ка з фразочкою типу «What the fuck is going on?» Я сподіваюся. Я не буду всі свої там джерела палити зараз у вас. Я знаю там деяку реакцію, але не буду зараз про це говорити. Навіть британського посольства? Так. Тим не менше, тепер озвучу наступну свою позицію, з якою я постійно, в тому числі й до вас, приходив на ефіри. Я, в принципі, проти політичних призначень. Тобто, я вважаю, що політичні призначення – це така лотерея 50 на 50. Ну, так. Не всі політичні призначення є для нас ефективними. Якщо ми говоримо про те, що країна перебуває у війні, особливо зараз, в нинішній період, і якщо ми говоримо про те, що Україні треба зараз посилювати оцей дипломатичний фронт, як на мене, ефективніше було б відправляти в країни підготовлених дипломатів. Ті, які знають принаймні дипломатичний етикет, як мінімум. Я вже не кажу там про інші речі, які, в принципі, на які учаться. Така Острозька академія у Залужного була, міжнародні відносини. От, в принципі, я кажу, зараз я не говорю про конкретно Залужного, я кажу про сам принцип. Я підтверджую, що в багатьох країнах є політичні призначенці. Навіть в Сполучених Штатах Америки. Але відсоток політичних призначень там досить таки невеликий. Тобто такими посадами там розраховується, особливо після того, як вступає, наприклад, новий президент на посаду і членів своєї там команди передвиборчої, от він хоче там когось із них виділити і нагородити, наприклад. Але це більше виключення з правил, ніж правил. Якщо ми зараз почнемо аналізувати останні призначення, що призначення останніх років, то в мене взагалі складається враження, що ми навпаки зараз заганяємось в традицію, що посли – це у нас виключно політичні призначенці. Я вже там писав у себе на Фейсбуці цілий список людей, які перебували на управлінських позиціях, на позиціях міністрів, на позиціях керівників інших державних органів, яких просто там зараз попризначали в ті чи інші країни. Серед них дійсно виявились ефективні з точки зору там дипломатії люди. Наприклад, пані Маркарова в Сполучених Штатах Америки, пані Ковалів в Канаді. Тобто люди, які, в принципі, я вважаю, що є досить таки потужними фігурами для того, щоб
щоб показувати свою ефективність. Але це, скоріше, знову ж таки, виключення із правил. У нас заступник міністра оборони поїхав в Індію. У нас міністр колишньої оборони поїхав у Словенію. У нас колишня генеральна прокурорка поїхала в Швейцарію. У нас колишній міністр поїхав в Китай. І таких речей досить таки багато. Тобто, я кажу, там вже зібрався уряд в екзилі, якщо за великим рахунком так брати. Юрій Гусєв призначений нещодавно в Азербайджан. Це останнє було з тих управлінських рішень. І я поки що не знаю, наскільки це додало в дипломатичній службі. Але повернусь до своєї попередньої тези. Уявіть собі студентів, які прийшли вчитися на міжнародні відносини. От що попереду них чекає? Тобто в них є тепер відчуття, що ні навчання, ні аспірантура, ні перебування там у відрядженнях на посадах там третіх секретарів, других секретарів, перших секретарів не гарантує їх їм в подальшому іти до тієї мети, про яку вони завжди говорили. Тобто їм не гарантує взагалі, можна забути взагалі про позицію посла, тому що посол в такому разі залежить від однієї інституції у нас. І це не завжди навіть вивіряється із Міністерством закордонних справ. Ми вже знаємо такі випадки, коли Міністерство закордонних справ дізнавалось про призначення тих чи інших послів з сайту президента, коли з'являвся указ президента про призначення певних осіб. Не хотілося тут знову згадувати Болгарію, але по Болгарії так воно і було, власне. Так от, а тепер переходимо до, власне, Залужного. Скажу таку річ, що ми не знаємо, яким буде дипломатом і яким буде послом пан Залужний. А раптом Британія гримає. І ми не знаємо, і точно так само, я думаю, що і Залужний не знає, яким він ще буде послом. Тому що це все попереду. Але в мене тут найбільша пересторога щодо Залужного, що ми можемо втратити дійсно фахового військового і не набути фахового дипломата. От в цьому ризик є. І дуже мені хотілося, щоб, пішовши на такий ризик, ми от так розкидалися кадрами. Ми? Пане Вікторе, ми кадрами з вами точно не розкидаємося. Ми як країна. Я, на жаль, чи на щастя, ми з вами, як там все одно публічні люди, ми впливаємо на якусь частину суспільства. Я дуже розраховую на те, що в Офісі Президента, який заміряє соцопитування, все-таки дивляться і сподіваюся, що вони враховують думку суспільства, хоч у випадку з Залужним вийшло абсолютно навпаки. І не тільки. Ну, то вже таке. Повертаючись до Залужного, повторюся, абсолютно дурне питання, чи є варіант такий, що британці йому не підпишуть агремант? Я не дуже вірю, навіть, повторюся, для мене ще поки що немає відповіді на питання, чи Британія знала про те, що направляється агремант. Тобто її поставили перед фактом? Ну, для чого ж це публічне повідомлення було зроблено? І враховуючи, що в мене немає 100% впевненості у відповіді на це питання, я скажу так, що навряд чи Британія піде на демарш в даному випадку. Але те, що потім буде якась відповідь, якщо якщо так сталося, що не було попередження, то я думаю, що британці якимось чином дадуть цю відповідь. Знову ж таки, дуже не хочеться, щоб це шкодило країні. Ну, зверніть увагу, вчора, ну і сьогодні ще в нас в країні перебуває пан Гран-Шепс, міністр оборони. Тобто, ну це ж не випадково, що це саме в цей день відбулося?
що це, так сказати, інформпривід тоді, коли британські високопосадовці перебувають в Україні? Не хочу тут займатися зараз конспірологією якоюсь додатковою. Єдине, що хочу сказати, що мені здається, що поки у нас іде війна, розкидатися досвідом бойових генералів в ситуації, коли, можливо, там навіть Генштаб потребуватиме якихось консультацій, я не знаю, наскільки це доречно. Але це, знову ж таки, це мої суб'єктивні думки. Добре, тоді давайте про політичну історію. Ясна справа, що вчора всі медійні ресурси, телеграм-помийки, банкові були направлені на те, щоб доводити, що це посилення нашої дипломатії, а не випихування дуже незручного для Зеленського персонажа, у якого ще й рейтинг двічі більший, згідно всіх рейтингів, які публікувалися вже. То що це, скажіть, будь ласка, от якщо з точки зору політичної оцінювати, от що відбулося? Тобто, чому Залужний погодився, як вам здається, чому взагалі це відбулося тільки зараз? Чи, власне, ніби ж казали, що ми це пропонували тоді, ще 29 січня, він відмовився. Чому разом зараз погодився? Що відбулося взагалі? Саме з політичної я думаю, цього, що апеляція якраз іде до 29 січня. За моєю інформацією, знову ж таки, я вже зарікся, знаєте, давати якісь прогнози кадрові, тому що, там, умовно кажучи, готуються якісь документи, певні документи на кадрові зміни, потім за одну ніч вони можуть бути переписані і сценарії зміни. Але ми зараз можемо говорити це як факт. Я дуже добре знаю від своїх джерел про те, що в Британію, Великобританію збирався поїхати нині діючий міністр закордонних справ Дмитро Кулєба. А замість нього, відповідно, замість нього мав зайти на посаду Ігор Жовква, який працює в офісі президента, який відповідає теж за зовнішню політику. І це говорили останніх там два тижні уже там десятки моїх джерел, що це така зміна готується, і це відбудеться буквально на днях. Що стало приводом для того, щоб зараз переграти? Не знаю. Рейтинги? Можливо, рейтинги, які побачила Банкова. Я не знаю, що тут більше. Психологічних якихось мотивів, політичних мотивів, чи якихось прорахунків. Але скажу чесно, Банкова спрацювала дуже технологічно, я б сказав. Якщо мова ставилась про те, щоб зараз якимось чином нейтралізувати там можливий вихід, наприклад, Залужного у політичну площину, то кращого сценарію годі було придумати. Нагадую, 1999 рік. Президент Кучма, знаючи, що Євген Марчук може скласти йому конкуренцію, відправив Марчука очолювати Раду нацбезпеки і оборони. І таким чином фактично нейтралізував одного із своїх конкурентів. Це якщо ми говоримо про якісь там давні аналогії, які можуть мати місце. Але я тут вам трошки заперечу, пане Вікторе, дивіться. То йому собі Залужний залишається в Україні. Він військовослужбовець, тобто він все одно не має права на політичну позицію, плюс ви уявіть собі ступінь тиску на нього. Я ж кажу, от ви уявіть собі, він навіть якщо на вулицю вийде купить пиріжок, то через 5 хвилин цього чувака, якого він купив пиріжок, уже будуть перевіряти СБУ, може він там якісь шпіони, і вони готують воєнний переворот і лічний замах проти лічного Володимира Олександровича Зеленського. За моєю інформацією, буде Залужний звільнений з військової. Це само собою. Тобто, або вже звільнений на сьогоднішній день, тобто вже ця інформація вже навіть гуляє в інтернеті про те, що це вже фактично відбулося. Це не заважає абсолютно нічому і не купляти пиріжок, і не тому, щоб там сидів на особистість. Я маю на увазі. І плюс ще враховуйте який момент. Він тепер цивільна людина. І все. Він уже не військовий. Він не обмежений ніякими обмеженнями, які є у військового. Якщо він стає послом,
То що? Він буде обмежений багатьма речами. І повірте мені, служби, які захочуть контролювати його там перебування чи його контакти, знайдуть можливості, щоб це робити і в посольстві. В посольстві, при посольстві завжди є люди, які можуть доповідати в центр, чим там займається посол і які в нього контакти відбуваються кожного дня. Чудово. А тепер уявіть собі, що вони його як пристайка звільнять? Ну от Залужний починає робити чи говорити те, що не подобається Зеленському. Далі що? В якості посла Великій Британії. По-перше, Залужний все-таки військова людина. Я думаю, що він субординацію розуміє, як мінімум. Мені просто цікаво буде спостерігати за публічною стороною цього процесу, тому що Міністерство закордонних, він де-факто стає підлеглим Міністерства закордонних справ. Ну, якщо брати по підлеглості по ієрархії, так. І в даному випадку мені цікаво, наскільки він буде відпрацьовувати ту повістку, яку Міністерство закордонних справ буде скидати на посольство. Тому що інколи буває так, що ці директиви, які виходять з Києва, ну вони виглядають дуже по-дитячому. Як саме? Я читав просто кілька документів, там рекомендацій, наприклад, для наших народних депутатів, які виїжджають за кордоном, що їм треба розповідати за кордоном. Я, до речі, за те, щоб Міністерство закордонних справ готувало якийсь там меседж-бокс для того, щоб всі говорили за кордоном в одному, в якійсь одній там площині. Це нормальна тема, і це зараз особливо потрібно, щоб цей єдиний голос був чути. Але дуже слабенький документ. І от, власне, щодо Залужного і так далі. От що я хотів, да, ви казали про слабкий меседж-бокс. А якісь приклади можна привести? Ну, мається на увазі той, який ми справляємо за часто директиви по посольствам нашим. Ну, слабкість в чому, дитячість? В тому, що цей меседж-бокс відірваний від реальності. А. Тому що є, я вважаю, що є в Україні зараз набагато більше аргументів, ніж прописані в меседж-боксі. От там 2 тижні тому я бачив, що в меседж-боксі там написано, що треба піднімати питання депортації дітей, піднімати там важливі питання, важливі. Не зрозуміло, що важливі питання. Але мені здається, що зараз якраз той етап, коли є набагато сильніші аргументи для переконання західних політиків, чому вони повинні виділяти зброю, чому вони повинні вписуватись в нашу війну, і чому вони для них в разі поразки України є загроза, що вони стануть наступними жертвами. Цього чомусь не прописано. Ну, це я кажу, це абсолютно, це моя, давайте так, це моя суб'єктивна думка, можливо, в МЗСі вам дадуть більше аргументів, що саме так має бути там представлена українська точка зору. Ладно, менше з тим, зараз не про МЗС, яке у нас так нічого вже не вирішує, на жаль, на превеликий, якщо раптом ви не в курсі. Ну, але це ж теж системне питання. Коли люди, які сидять в МЗСі, дивляться, як призначаються посли, і як приймаються міжнародні, в тому числі, рішення без залучення дипломатів, які сидять в МЗСі, то зрозуміло, що буде величезний відтік кадрів. І він відбувається. Він відбувається. Окей, а тепер повертаючись до Залужного. Дивіться, хотів спитати такий момент. Дивіться, ну от, особливо ми там часто писали, як можна називати засланням цю історію, якщо ця людина їде в Лондон, на секундочку, де по своїх все одно повноваженнях ця людина буде постійно мати купу зустрічей. Плюс давайте не забувати, що у Залужного не приховано добрі стосунки з британцями. Де виходили статті в британській пресі, наприклад, в The Economist. У нього особисто навчався. Власне, у нього добрі стосунки, дуже добрі приятельські стосунки, про що теж, до речі, британська преса багато писала, з Тоні Редекіном.
ну, може, я просто розумію, не те, що я там намагаюся зрозуміти, я не сумніваюся, що, напевно, на нього натисли і були якісь моменти, чому він вирішив так зробити, але чи можна це вважати засланням, яке, де його очікує саме забуття, бо я не сумніваюся, що саме це є на меті Банковій, чи ні? Чи, може, вони раптом дійсно вирішили підсилити найважливіший напрямок нашої дипломатії, такою людиною, як Валерій Залужний? Так питання ж не до мене. Ні, я розумію, мені цікава просто ваша точка зору, чисто в теорії. Я не знаю. Я думаю, що розчарування там більшої частини Фейсбука пов'язане з тим, що у них забрали оце знамено. І забрали альтернативу, для яку вони розглядали потенційно на майбутніх президентських виборах, коли вони там відбудуться. Знову ж таки повторюсь, треба спочатку виграти для того, щоб ці вибори відбулися. Не обов'язково, пане Вікторе, на жаль. Про це ми трошки далі поговоримо. Гаразд. Не обов'язково. Але в будь-якому випадку, тут же зараз в нас буде стояти там в травні, все одно буде стояти питання, що треба, знову ж таки, процедурно дати відповідь, наскільки там довго буде відтягнута в часі там виборча кампанія. До перемоги. Чи, ну, добре, до перемоги, але це має бути покладено в якийсь документ. Та вийде Подоляк в інтерв'ю, трухи скажете, нормально буде, та чого, мені документи? Ну, нормально. Ми ж з вами серйозні люди, а не люди, які хочуть похайпувати. Так, секундочку, я там окей, але так буде, вони так роблять. І є купа людей, яким, вибачте, стють в очі, їм нормально, окей, так що не стать далі? Нормальненько, клас. Я просто тут робить. Дуже хочу там, там ремарку тут свою, щоб до вас не прийшли, що це не є російське ІПСО. Це просто є процедурна історія, тобто коли в Конституції записано, що там, умовно кажучи, що спливає термін повноважень президента там на п'ятому році його повноважень. Mm-hmm. От, хай Конституційний суд виступить з якимось роз'ясненням, бо не може якийсь інший орган підміняти собою Конституційний суд і давати якісь роз'яснення. Слова народу що сказала? Подавати нічого в Конституційний суд не будемо. Ну, це зараз. Я думаю, що там проблема із кворумом, по-перше, в Конституційному суді, по-друге, із більшістю в Конституційному суді. Через те зараз відбуваються конкурси, власне, в Конституційний суд. І, можливо, там до травня місяця у нас буде укомплектований Конституційний суд, можливо, там буде новий голова уже, ну, повноцінний. Можливо. От, і, можливо, після цього ми будемо мати якусь чітку, хоч формальну відповідь. Але повторюсь, це не тому, що там хтось хоче зараз підставити там Офіс Президента. Це було би правильно просто. Підставити Офіс Президента? Ні, я маю на увазі правильно отримати відповідь, розумієте? Тому що треба забути, от взагалі, забути і не накручувати, в тому числі Володимира Олександровича, що там хтось може завтра стати чимось конкурентом. Ну, буде виборча кампанія, як мінімум 6 місяців до підготовки виборів. Тоді будуть міряти оці рейтинги і так далі. Тим більше, що рейтинг Залужного там в 90 з чимось проценти, це ж просто про надію. Це про надію до війська, це про надію, що в нас буде перемога, це про те, що у нас будуть успіхи. Тобто люди наділяють його величезним отаким міфом, просто тому, що їм треба хоч щось вірити. Да, в них вибивають зараз цей прапор, да? Ну, на місце Залужного, очевидно, що, як кажуть, святе місце пустим не буває. І от, речі, а як це вплине на рейтинг Зеленського, який має зараз чітку тенденцію до падіння, плюс ще гірше для нього падають оцей показник, скажімо так, чи в правильному напрямку рухається країна, і цей рейтинг стало так от з кожним кварталом падає. За моїми прогнозами, воно вже впаде до травня, якраз вже нижче 30%. Я маю на увазі не рейтинг Зеленського, а саме чи правильну напрямку. А це, до речі, це ще не критичний. Менше 30 – це вже глина. Ні, це ще не глина. Я вам скажу, що коли
Кучма падав, я пам'ятаю, там було менше 20. І нічого вирвало. Ну, то Кучма. Але, знову ж таки, я кажу, що я не хочу тут давати ніяких пропозицій Офісу Президента, щоб вони там... Я не працюю на Офіс Президента, щоб їм давати безкоштовні поради. Але тут треба замислитись, можливо, про ефективність управління. Ви розумієте, в чому питання? Чи от не стане от те, що вони зараз знешкодили? Я все одно не думаю, що вони прямо знешкодили Залужного, але це насправді залежить тупо від його бажання. Ми ж не знаємо, що він хоче. Якщо ця людина, чи згодні ви з тим, щоб закінчити цю тему, що Залужний, в принципі, прекрасно може при бажанні використати навіть посольство в Британії для своєї якоїсь умовної паблісіті? І якщо він захоче, він в будь-який момент часу може повернутися в Україну і повернутися в політику. Ми знову зараз говоримо про якісь ефемерні речі. Я в теорії маю на увазі. В теорії можна сказати, що все в теорії 50 на 50. Або повернеться, або не повернеться. Або захоче, або не захоче. Зараз дуже багато хто порівнює, знову ж таки, Залужного із Ющенком, який не хотів іти в політику. Я пам'ятаю ці терзання Віктора Андрійовича, який хотів приїздити на 12-ту годину в Нацбанк, в обід виходити в свою майстерню, малювати картини там між якимись засіданнями в Нацбанку, дивитися графіки, їхати додому, там ліпити якісь глечики. Тобто він жив в нормальному і в комфортному для себе світі. І він вважав, що це те, що його наповнює, надихає. Він не розумів політику, він не хотів в цю політику влізати. Він вважав, що це... Я дуже добре пам'ятаю, просто в 99-му році, коли я познайомився особисто з Ющенком, він казав: «Вікторе, політика – це страшна і грязна справа. Я туди не хочу йти, ці руки ж чисті». Так що, коли ми про це говоримо, я не виключаю, що Залужний не хоче взагалі гратися в політику. Але його туди вийшло. Але його історія веде, очевидно. Буде він використовувати цей шанс, не буде використовувати цей шанс. Це, знову ж таки, це залежить на 90% від нього самого. Просто єдине тут питання найголовніше, умовно кажучи, я навіть чому трошки не розділяю там негативу певної частини людей про це знамено, тому що дивіться, краще, щоб він сидів просто мовчки в забутті зараз, бо ясна справа, що в Україні... Мені страшно, він би сам, напевно, не давав би нікому інтерв'ю, а Офіс Президента приклав би всіх зусиль, щоб ним ніхто не спілкувався, просто його в вакуум такий посадити. І людина вирішила вирватися ще й куди, вибачте, не в Кабо-Верде якесь, як Поклонське, а, вибачте, Лондон. Це дійсно стратегічний наш союзник, партнер, чому ні? Що погано? Я не бачу. Богдане, ми зараз займаємось тим, що ми там роздумуємо, що він там собі думає. Я насправді чекаю, що він вийде якось публічно і проартикулює свою позицію. Це було би правильно. Як мінімум. Я думаю, що так. Я думаю, що так. Тобто він повинен сказати, він повинен когось заспокоїти, я думаю, як мінімум, комусь там дати надію, комусь про себе розказати, про свої якісь плани, або принаймні їх якось намалювати. Тому тут ми якось гадаємо на кавовій гущі, де немає нічого відомого. Окей, добре. А тепер про перспективи, знову ж таки, Володимира Олександровича Зеленського. Понятне діло, що Майдан 3 у нас, там руська і псоля ля та паля. Але, знову ж таки, понятно, що вони, напевно, готуються все одно якусь відповідати і так далі. Але, тепер хочеться вийти на один момент. І мені цікава ваша оцінка міжнародна. Я, чесно кажучи, бачу останнім часом, що настільки серйозних, скажімо так, рухів в бік певних переговорів з Росією я не бачив, напевно, з часів стамбульських перемовин. І причому сконцентрованість тих подій в останніх кількох тижнях просто вже починає, в очі кидатись. Я думаю, ви теж чули всі ці чутки про те, що вже все, в принципі, більш-менш там домовили, заморозочка, ля-ля та паля. Я в це не дуже вірив, а потім ми бачимо активність Китаю. Кстати, господин Лі Хуей вчора був в Києві.
нагадаю, то він був в Москві, скоро він буде їхати в Європу. Сьогодні, до речі, Зеленський їде в Туреччину. Нагадаю, як Зеленський їздив в Саудівську Аравію, перед цим туди приїжджав Володін. На наступний день Ердоган виступає, каже: «Ребята, на конференції, де Зеленський, Україна, Південно-Східна Європа, у нас тут платформочка, ми готові Стамбул сюди для вас». Потім виходить Ван І, китаєць, каже: «Да-да, ми за проведення, ми ту-ту-ту-ту-ту» і так далі. Американці, я думаю, не проти, чому ні, Байден це використає як велику перемогу. Європейцям теж ок, можна, в принципі, Україну потихеньку там чимось накачувати, але хоча б зняти такий от пароксизм того, що зараз відбувається. Єдиний, хто проти, це Росія. І зверніть увагу, як росіяни зустріли цього Ліхуея. Дуже холодно зустріли, тому що вони рівні, не хочуть цієї заморозки. На рівні замміністра. Хоча ця людина була послом Китаю в Росії, скільки там, 10 років, відповідно, він знає всіх прекрасно, його там, ну, який-то там Вася звучав. Чи не здається вам, що почалася прокачка цієї історії, і найголовніше в цій схемі, і далі передаю вам слово, поведінка Володимира Зеленського, його оточення, і «Слуг народу» з голосуваннями за закони про фінансування і так далі. Тобто речі, які просто зрізають нам фінансування на все. А звідки ми гроші тоді збираємося брати? На що у нас тоді розрахунок? А тут ми згадуємо, що гроші ж є не тільки в Америці, є, наприклад, китайські гроші, саудівські гроші, ще якісь. А куди у нас їде Володимир Олександрович? А де у нас сьогодні Володимир Олександрович? В Туреччині. Зустрічається з господином Ердоганом. Ну, не знаю, мені здається, це... А, і найважливіший факт. Ви бачили, коли 2 дні тому, 3 вже, пан Шмигаль, рекордсмен на посту прем'єр-міністра, виходить і говорить: друзі, український уряд шукає інвесторів на розподіл електроенергії з Запорізької атомної електростанції. Я згадую чутки про те, що нібито договорняк про те, що нам її мають повернути, якщо що, якщо у нас буде заморозка. Ми її відбили. Гросі поїхав сьогодні в Москву, вчора, точніше, зустрічатися з Путіним. І заява МАГАТЕ про те, що вернуть ЗС Україні. У мене напад конспірології, чи це якось все не випадково, те, що ми зараз бачимо? Я думаю, що ви дуже багато всього змішали все-таки в кучу. Напад конспірології, ясно. Тут мені здається, що паралельних іде 12 різних треків. І ми можемо там окремо там поговорити по Китаю, окремо можемо по Туреччині, окремо можемо по позиції із Європейським Союзом і по МАГАТЕ. Але ви праві в одному ключовому. В тому, що Росії жодна заморозка не потрібна. Не потрібна. Вона працює, особливо зараз, це дуже видно по пресі в багатьох країнах, включаючи там навіть такі невеличкі країни, наші сусіди, як Молдова. Вона працює на те, щоб переконати, що вона перемагає. Вона зараз зацікавлена в іншому. Вона хоче зараз посіяти смуту, що допомагає Україні, не допомагай, все одно ми її відвоюємо. І це було дуже чітко видно, в тому числі і в Мюнхені, коли я їздив на цю Мюнхенську безпекову конференцію, де частина лідерів західного світу, от вони вагаються. Вони вагаються, а чи треба. Макрон? Чи треба, ну, ми і про Макрона поговоримо. Вони вагаються, як їм вийти із ситуації, коли в них на носі свої якісь вибори. Нагадаю, 60 виборів на найближчі їх 1,5 року по всьому світу. І в тому числі буде колотити Європу, де пробиваються ультраліві, ультраправі, які фінансуються в тому числі і з кишені «Газпрому», чи звідки вони там беруть гроші із Росії. Тому в даному випадку ми маємо ситуацію, коли Путін, я думаю, що він на шляху до того, щоб виконати свою стратегічну мету. І ми про цю стратегічну мету з вами вже говорили. Для нього стратегічна мета навіть не просто взяти Київ. Свою стратегічну мету, як він, як це не парадоксально, він проговорив 2007 року. Для нього стратегічна мета – повернутися до сценарію, коли існує Варшавський договір, коли він впливає на частину світу, на частину Європи. Це сидіння за одним столом переговорів із президентом Сполучених Штатів Америки, із керівником Китаю. І на трьох поділ оцього світу. Україна – це один із пазлів для тактичних речей, які він хоче використати для того, щоб це відбулося.
Тому ви праві тут, заморозка в даний момент, вона в принципі, мені здається, неможлива. В силу навіть того, що Росія зараз на це просто не піде. А якщо Китай натисне? Принаймні, нічого не буде. От нічого не буде. Я впевнений, що до січня, навіть не до січня, до березня 2025 року, от давайте з вами це зафіксуємо, Росія не буде йти на жодні переговори. Тому що вона очікує, чим закінчаться вибори в Сполучених Штатах Америки. Потім буде відповідний період інаугурації, період формування нової чи старої переформатування команди. Ми не знаємо, знову ж таки, 50 на 50, хто виграє, Трамп чи Байден. І після цього Росія почне агресивно йти на те, що треба сідати за стіл переговорів. До того часу вона буде тільки піднімати ставки, до того часу вона буде акумулювати всі можливості і намагатися подати далі пройти по території України. Вона буде продовжувати гратися в історії із ядерною зброєю. Ви ж зрозумієте, як тільки Росія хоче переходити до якогось чергового етапу чи до чергового сценарію, вона випускає Медведєва, той починає розказувати про ядерний апокаліпсис, і вона далі, і далі, далі піднімає ці ставки. Щодо Китаю, те, що вас питали. Якби Росія слухала Китай, то як мінімум оцих публічних заяв про ядерний пепел їх би вже не було. Тому що Китай поставив це як червоні лінії для Росії. Вона продовжує це робити? Значить, вона намагається все одно не грати точно по сценарію Китаю. Словами тобто, придворного шута? Ну, це ж не тільки слова придворного шута. Ми ж прекрасно розуміємо, що в словах придворного шута, це так само, як раніше було в Росії із словами Жириновського, тобто в Жириновського завжди вкладали те, що не хотів говорити офіційний Кремль. Те саме, я думаю, що більше того, у Медведєва є офіційна посада заступник голови Радбезу. Тобто це не просто шут, це посадова особа. А що Європа? По Європі. І Макрон, от, наприклад, особливо активізація Франції різка. По Європі. Я думаю, що певні європейські лідери, розуміючи, що протягом 24-го року відбувається послаблення функції от цього великого поліцейського, я маю на увазі, Сполучених Штатів Америки, намагається заступити за собою лідерство, власне, в Європейському Союзі. І Макрон ризикнув досить таки вправно, як на мене, ризикнув підняти ставки. Це вперше, до речі, Європейський Союз піднімає ставки, а не реагує на ті ставки, які піднімав до цього Володимир Путін. І ви бачили, що відбулася зразу різка реакція Путіна на те, що сказав Макрон. Це означає, що його це зачепило. Якби це не зачепило Путіна, цього пасажу у зверненні Путіна до федеральних зборів не було б. Тим не менше, пане Вікторе, я все одно вважаю, що зараз китайці явно хочуть заморозити, їм це вигідно, тому що при такому розкладі вони отримують Росію в голому віді. Росія цього не хоче, безумовно, бо така заморозка навіть зараз, вона для них не вигідна, бо це означає, що вони з них не знімають санкції, не знімають нічого, і тоді Китай вже доб'є остаточно і подожме під себе. Але є... Я не думаю, що Росія треба от Китаю виключно там як їх територія впливу повноцінна і так далі. Їм це треба, корова. Їм треба вона як ресурсна база. Да. От, і їм треба Росія для протистояння із Заходом. І щоб Америка з Росією не домовилася. Із Сполученими Штатами Америки, я маю на увазі, в першу чергу. Тобто, насправді, це, вони не будуть гратися в історії, що ми зараз з Росії зробимо там повноцінну васала, і всі будуть про це знати. І в даному випадку, ще раз повторюсь, подивіться на рівень
того, як прийняли цього уповноваженого, китайського уповноваженого, тобто Росія його навпаки опустила. Вчора відбувся брифінг в офісі президента для цієї китайської делегації, де наша сторона розповіла, скільки відсотків деталей у тих шахедах і в інших там безпілотниках є китайського виробника. І відповідно, я думаю, що зараз для що ця розмова була також дуже жорстка. І в даному випадку, от. Коли ми говоримо про Китай, для них зараз найважливіше – це економічно зміцнитися. От вони зацікавлені в ринках, вони зацікавлені в тому, щоб працювати напряму з Європейським Союзом і уникати санкцій із Сполученими Штатами Америки. Заморозка? Сьогодні, сьогодні якраз вночі Джо Байден також сказав, що на відміну від Трампа, я не бачу в Китай як ворога, я бачу його як конкурента. Тобто вони якраз будуть, тобто Байден хоче поки що, бачачи, що Китай не є великою загрозою для Сполучених Штатів Америки, зараз намагається от розіграти цю карту. Тому не поспішайте так однозначно ставити на Китай. Китай взагалі ворогами вважаю. Китай однозначно нам не друг, але він зараз навряд чи зацікавлений в тому, щоб була будь-яка заморозка. Бо я навпаки вважаю, що їм це дуже вигідно, пане Вікторе. Тому що, я повторюся, при такому розкладі вони, по-перше, отримують можливість спокійно докушати Арктику, яка їм дуже потрібна на випадок великого конфлікту з Америкою, яка перекриває Тихий океан. От так. І тоді вони мають вихід і якраз від ту ж саму Європу. І, до речі, їм дуже невигідно, щоб Росія захопила все Чорноморське узбережжя України, бо тоді Росія зможе диктувати свої ще більше вимоги. А так можна буде через Україну зайти, через Росію зайти, з Туреччиною домовитись. Купа варіантів. Слабка Росія ідеальна, но Росія, яка є, яка не програла остаточно. Тому що тоді, якщо вона програла, значить її американці. Так що я не думаю, що китайцям невигідно. І думаю, що товариш Лі Хуей не просто так зараз поїхав. І не думаю, що це... Ну окей, це ваша точка зору без питання. Але мені здається, що надто багато речей, які в один час почали виникати. Вони почали виникати в силу геополітичної оцієї нестабільності і в силу того, що дуже багато процесів в принципі в світі почало, вони пришвидшились, так, воно почало крутитися. Ви ж бачите, як центрифуга зараз крутяться події, кожного дня відбуваються якісь події. І там через тиждень ми будемо обговорювати вибори в Росії. Не будемо. А що там говорить? Ну, окей. Скільки відсотків йому намалюють? Що 86, я думаю, якщо не більше. Ну, так, а що там говорить? А опозиція ще й легалізує це через, так звана опозиція, легалізує це ще через 12-годинний оцей марш протесту. Шлак це. Людський шлак навіть обговорювати, нема сенсу. Якби там була опозиція, то ця опозиція точно би говорила про те, що треба проігнорувати ці вибори і хоча б цим свій протест проявити, а не туди йти. Це моя точка зору, не більше того. Погоджуюсь, абсолютно. Віктор Штінчак, директор Інституту світової політики. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.